750 мільярдів доларів. Саме таку цифру озвучили в Швейцарії під час проведення міжнародної конференції з відновлення. Величезна цифра. Насправді, де взяти ці гроші? Ну, Україна точно знає. Є кілька шляхів. Наприклад, спрямувати заморожені активи Росії та її олігархічної верхівки. Ось як Канада, першою серед інших країн, вона вже конфіскувала російські активи, аби потім віддати нам. Так, для цього потрібно змінювати законодавство, і саме цим займаються наші партнери. Інший шлях – це судові позови, і першим це вже зробив Рінат Ахметов. Був поданий позов до Європейського суду з прав людини з вимогою компенсувати нанесені Росією збитки. Агресор ротом Піскова одразу відреагував на це своїм традиційним «ми нічого платіть не будем». А Держдума у відповідь на західні санкції ухвалила закони про невиконання ухвал ЄСПЛ. Та історія насправді говорить, що платити все одно доводиться. Ну і досвід Німеччини та Іраку, він є більш ніж красномовним в цьому випадку. І ще один шлях – це заклик до світу із проханням про підтримку. Саме цьому була присвячена потужна представницька зустріч у Лугано на початку тижня. Очільники міжнародних фінансових інституцій, провідних країн світу вкотре засвідчили, що цивілізований світ не лише словами підтримує Україну, а й вже реально розглядає проєкти з відновлення. Причому чекати завершення війни не будуть, та й країна не може існувати без шкіл, без лікарень, без котелень та житла. Тож відновлення розділили на кілька етапів. Першочерговий передбачає термінові заходи із відновлення критичної інфраструктури – та житла. Прем'єр Шмигаль повідомив про майже 2 мільярди доларів допомоги, про які вже вдалося домовитися у Лугано. І це у рамках вже сформованого стратегічного плану розвитку країни по багатьох напрямках – економічному, промисловому, енергетичному, фінансовому. Ну а поки глобальний план вибудовується і наповнюється, загальний фонд з відновлення, є рішення від конкретних країн про допомогу конкретним містам. Ну, наприклад, Німеччина допоможе у відбудові Чернігову, Канада – Сумам, Америка і Туреччина – Харкову, Швеція і Нідерланди – Херсону. Цей перелік, він постійно збільшується, тож ми маємо надію, що наші міста та містечка невдовзі стануть ще кращими та ще комфортнішими.